Патрубок хтось забивав, дивись, блядь, аж. Що зі? Нормальний патрубок. А, що за хуйня не стоїть? Це кусок резини отсюда. Охуєнний патрубок. І тут ось те ж саме. Ну він солярку ж не пускає. Поки не пускає, але йому пізда буде. Та він ще проживе, блядь, годів 10. Послухай, соляра не має взаємодійствувати із внутрішнім оцим контуром. Тільки вона туди попадає, вона роз'їдає його, розумієш? І резина починає слоїтися. Понял? Не зляков. А, хоче. Ти чай зробив, до речі, так? Да.